А що тут треба, тут вже казати нема чого. Коли наша влада на закони плює, на громадськість плює, що хоче, те й робить. Просиділа 10 років, обросла мільйонами. Хватить вже. По закону самоврядування вони повинні питання вирішувати з громадою. А вони самі, що хочуть, те і роблять. Їм захотілося в травні зробити піар собі. Вони міняють людям свято на травень місяць. По якому праву? Нема ніякого права. Суд буде 4 червня. Нового суддю назначили, але він не буде вирішувати нам, коли день міста, бо він записаний в статуті. А статут має вищу юридичну силу над всіма документами міста. Він буде розглядати порушення законодавства при прийнятті рішення міською радою про свято в травні місяці.